П'яту річницю спротиву Криму російській окупації згадували і в світі. Акції на підтримку кримських татар та українців, змушених жити на окупованому півострові, провели, зокрема, в Туреччині та США. Подробиці далі. В день спротиву Криму російській окупації Держдеп Сполучених Штатів Америки знову закликав Росію звільнити всіх українських політв'язнів. У день спротиву Криму російській окупації ми повторюємо заклики до негайного звільнення всіх кримчан, яких Росія деспотично затримала або засудила за мирну опозицію своєї жорстокої окупації. Crimea is Ukraine! Crimea is Ukraine! Crimea is Ukraine! На мітинг проти окупації Криму прийшли люди і в Нью-Йорку. Неподалік штаб-квартири ООН зібралися представники Американської асоціації кримських татар та Українського конгресу в США. За словами представниці Меджлісу кримсько-татарського народу у США Айли Бакалі, такі зустрічі просто необхідні, аби в світі не забували про окупацію півострова та утиски росіян, з якими щодня вимушені боротися кримські татари. Це дуже важливий день. 5 років тому Росія почала збройну кампанію в Криму, окупувала українську територію та принесла страждання та тортури. Ми тут сьогодні, щоб підтримати кримських татар та українців на окупованій території. Окупаційний режим полює на кримських татар в Криму, як на сафарі. Ми проти окупації, ми за кримських татар та українців, які стикнулися з жорстокістю та тортурами. Згадували Крим сьогодні і в Туреччині. Там на акцію підтримки кримчан люди зібралися біля українського консульства в Анталії. Вони тримали разом українські та кримсько-татарські прапори. Мітингарі висловлювали підтримку кримським татарам та обурення, що вже 5 років Росія окуповує півострів. І вкотре заявили – Крим – це Україна, а сама Україна – неподільна. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.